Звісно, говорити про здобутки світового масштабу – це цікаво, але все ж таки, на мій погляд, ще цікавіше – дізнатися, чим живе український кінематограф сьогодні. А про це нам розповість Артем Голосов, начальник управління державного регулювання та реалізації кінопроєктів Державного агентства України з питань кіно. Будь ласка, проходьте в студію. Вітаємо вас. Розказуйте, що у вас за новини. Давайте, можливо, розпочнемо зі здобутків цього року. Звичайно, здобутки є. Перш за все, хочу розповісти про те, що вчора наш парламент проголосував великою більшістю голосів за вступ України до європейського, великого європейського фонду копродукційного підтримки виробництва кіно «Еврімаж». Це великий здобуток. Тобто підтримуватися будемо не тільки державою своєю, але вже і Європа буде нам допомагати знімати фільми, так? Так. Тобто якщо наші копродукційні проекти будуть підтримані не тільки зараз Держкіно чи Міністерством культури, але ще й ми зможемо отримувати європейське фінансування. І це надасть велику підтримку нам ще й в подальшому просуванні цих проєктів в кінопрокаті європейському. Це дуже важливо. Це, звісно, велике досягнення. Да. А що ще було зроблено в 2019 році? Ну, у нас вийшло біля 20 фільмів художніх в кінопрокат. Саме підтриманих Держкіно. Підтриманих Держкіно, так. А що це було за картини? Ви знаєте, що лідером прокату минулого року став фільм «Я, ти, він, вона». Теж за підтримки Держкіно, головну роль в якому грає наш президент. Також... Скажіть просто, вийшли в плюс? Да, вийшли в плюс. То добре. Це прогрес вже. Найголовніше. Також великий проєкт компанії Film.ua Захар Беркут з великою зіркою голлівудською Робертом Патріком в ролі Захара Беркута і іншими зірками світового кіно. Масштабне кіно. А ви, до речі, плануєте на Новий рік також з якимись світовими зірками знімати картини? Ви знаєте, зараз вже, ось буквально 25 числа, виходить велика така комедія з великими українськими зірками, які вже є і світові зірки. Це фільм «Скажене весілля», друга частина. Так, я вже бачила рекламу. Рекламу бачили, є вже так. Перша частина так набрала чимало. Це був один із лідерів теж прокату. Величезні збори у нього були в минулому році. Очікується від другої частини таке ж саме? Я вам хочу сказати, що я вже подивився цей фільм, і коли його приймали, то це, я думаю, що це буде... Ще більше буде. Ну, нехай так і буде. Що ще ми чекаємо у 2020 році? В 2020 році нас чекає низка ціла таких великих фільмів цікавих. Це такі фільми, як «Пекельна хоругва» або «Козацьке різдво». Я хочу вас запросити, до речі, на прем'єру цього фільму. О, буквально дякуємо. В понеділок прем'єра в кінотеатрі «Cinema City» в Ocean Plaza в Києві. Давайте покажемо. Да. Дякуємо. Що нам приходьте, подарували. Будь ласка. Да. Це казацька казка така, дуже цікава, дуже красива і така характерна така українська. З українськими зірками. З українськими, вже новими українськими зірками. Да, супер, добре, що ми розвиваємось. А розкажіть, будь ласка, про конкурс. А, чи ще що є? Ні, звичайно. Так, так, у нас в наступному році вийдуть такі фільми, як «Екс» режисера Сергія Лисенка, фільм «Віддана» по п'єсі «Фелікс Австрія» Андрухович, фільм «Черкаси». Ух ти, це про місто українське Черкаси? Ні, це про корабель військовий, який до останнього тримався, так скажімо, в бухті Донузлав в Криму. А які фільми з цих потрапили вже до фестивалів якихось європейських або міжнародних ще більше? Ну, ви знаєте, в цьому році було представлено досить багато українських фільмів на міжнародних фестивалів і класа А, і ще більше на більш-менших таких трошки фестивалях. А ця фестивальна культура, вона в Україні теж розвинута так само, як в Європі? Чи
є якісь моменти там мінусові. В Україні проводиться теж багато і локальних фестивалів, але є великі такі міжнародні. Фінансуються державою? Фінансуються, да, за підтримки Держкіно, звичайно. Це такі фестивалі, як «Молодість», Одеський міжнародний кінофестиваль, фестиваль документальних фільмів «Доку Дейс», «Чілдрен кінофест», дитячий кінофестиваль. Дуже приємно, що ми так розвиваємося. Фестиваль – це як? Це діти знімають картини, чи вони знімаються як актори? Ні, це фестиваль дитячих фільмів переважно, але… Діти знімають самі фільми? Ні, дитячі фільми для дітей. Для дітей. А, для дітей. Так, переважно. Але в рамках цього фестивалю проводяться конкурси, де діти можуть самі зняти коротенький фільм, і він буде представлений на цьому фестивалі так само. І ми хочемо запитати про конкурси. Ми знаємо, що кожного року Держкіно проводить конкурс на фінансування фільмів, і можемо робити висновок, що в наступному році теж буде такий конкурс, так? І можна буде подати заявки, можна надіслати свої фільми, показати те, що ти робиш, і отримати якийсь грант на те, щоб зняти і показати вже на всю країну. Існує таке? Звичайно, це планова така наша робота. Ми проводимо конкурси на державну підтримку кіновиробництва, і продюсерські компанії, продакшени можуть підготувати свої проекти, подати їх на розгляд експертних рад. От щодо експертних рад, ми бачимо на фестивалях, на конкурсах для співаків, для танцюристів, хто сидить в журі. Ми знаємо, хто відбирає, ми так їм майже довіряємо. А хто сидить в журі і хто відбирає фільми для Держкіно, для подальшого розвитку? Ну, переважно це, звичайно, учасники кіноіндустрії, відомі режисери, кінокритики, учасники кінопрокату. Але ж кожного свій смак. Журналіст. Існує таке, що контрольна група якась продивляється, простих людей продивляється і каже свої враження. Звичайно, окрім, це не зовсім прості люди, звичайно. Перший етап відбору проєктів – це роблять наші експерти, яких ми відбираємо завдяки лотереї, такі своєрідні. А потім вже рішення цих експертів ще контролює наша рада з державної підтримки кінематографії. Тішає лотерея, що може бути якийсь випадок. Тобто кожного разу нові експерти. Так, звичайно. Ну так. А як далі потім ці фільми потрапляють до міжнародних фестивалів та конкурсів? Ну, зазвичай продюсери вже готові фільми свої посилають, продюсери чи режисери, ну, переважно продюсери, звичайно, посилають ці фільми до відбірників цих кінофестивалів, вони їх дивляться, відбирають, якщо це цікавить їх, то, звичайно, вони відбирають їх. Я маю на увазі, чи обов'язково перед тим, як подати заявку на участь у міжнародному фестивалі, податись до вас і прийняти участь, чи ні? Вони можуть одразу напряму самі за власним бажанням це зробити? Як вам сказати? По-чесному. Трохи. Коли вже за підтримки Держкіно вийшов цей фільм, наприклад, такий як… Ну, в цьому році у нас на Берлінському фестивалі був представлений фільм «Ціна правди» під назвою «Гаррет Джонс, містер Джонс», Агнешки Холланд, відомо. Тримали нас там? Ну, звичайно, це була велика прем'єра, так. В Каннах був представлений фільм «Додому» режисера Нарімана Алієва, знятий за підтримки Міністерства культури, але підтриманий Держкіно саме його представлення на Каннському міжнародному фестивалі. Чудово. Слухайте, а якщо Держкіно відмовляє, наприклад, у гранті комусь, існують якісь альтернативи? І чи можна отримати грант десь в яких інших установах або шукати просто спонсорів? Ви знаєте, в цьому році можна було податись ще до Українського культурного фонду, але в наступному році вже буде займатися цим лише Держкіно. В минулому році ще можна було отримати грант. Якийсь президентський грант там може бути? Є, звичайно. У нас є президентські гранти, але так само Держкіно… Вже монополізує на собі, так? Ми не монополізуємо, ми просто коригуємо, так би мовити, проводимо ці конкурси, бо у нас є досвід, бо у нас є для цього… А де про них можна інформацію дізнатися тим людям, які бажають прийняти участь у цих грантах?
У нас є сайт, можна зайти на наш сайт держкіно.gov.ua. Також ми завжди відкриті, можна з нами зв'язатись по телефону. Ви берете слухавку? Беремо завжди. Телефонуєш комусь, ніхто не дозвонився. А ви молодці, ви наші. Давайте, от ми бачимо, що українське кіно розвивається, стрімко розвивається, нас вже чекають і там, і в Європі, і усюди. Яким чином воно буде розвиватися, якщо заглибитись так десь на 5-10 років вперед? Що нас чекає? Ну, ви бачите, в наступному році бюджет у нас виріс. В цьому році у нас був бюджет 500 мільйонів гривень, в наступному це буде вже 755 мільйонів гривень. Я думаю, що так як буде розвиватися і наша країна, то і наше кіно, звичайно, буде розвиватися. І будуть черги стояти в кінотеатрах десь в Європі. Я ж кажу, ми підтримуємо молодих режисерів, таких як Наріман Аліїв з фільмом «Додому», Антоніо Лукіч з фільмом «Думки мої тихі». Так само і наші метри, це такі як Ан Криштофович з фільмом «Передчуття», це Лисенко з фільмом «Екс». «Толока», фільм Михайла Іллєнка. Окрім того, що ми знімаємо фільми, я знаю, що на протязі багато років з нами співпрацювали і такі, як Голлівуд, і там інші кіностудії, для того, щоб приїхати, знайти локацію, в нас нібито дешевше, і в нас спеціалісти, які дуже гарно малюють 3D. І ще якісь спецефекти роблять. І не тільки 3D. Ну, я просто не дуже обізнаний, так? Дуже гарно працюю з технологіями, які допомагають знімати кіно. Зараз, чи теж ми ростемо в цьому напрямку, чи ми вже перейшли на такий самостійний розвиток? Я вам хочу сказати, що в цьому році, в наступному році, в бюджеті вже закладено 250 мільйонів гривень на кеш-рібейти. Це повернення витрат іноземними компаніями на зйомки в Україні. Тобто вони нам повинні віддавати якісь... Ми будемо повертати їхні витрати на зйомки саме в Україні. Як нам це вигідно? Яким чином? Ну, це залучає іноземних продюсерів та режисерів в Україну знімати тут. Ви знаєте, що фільм «Чорнобиль», наприклад, серіал, він був знятий переважно в Литві, в Прибалтиці. У нас була невеличка частина, теж була знята. Ви не боялися знімати «Чорнобиль»? Ні, бо у нас, на жаль, не було таких привабливих умов для іноземних фільмів. Хлопці, дозвольте вклинутись, ви так зацікавлено розмовляєте. У мене просто питання виникло на основі того, що ми сказали, в нас багато спеціалістів графіків та анімалістів. Там 3D, різні напрямки. Так от, ну, різні напрямки. Чому тоді так мало мультфільмів українських? Ну, я вам хочу сказати, що це дуже така технологічна і дуже довгий процес створення саме анімаційного фільму. Але наші фільми теж дуже успішні. Ви знаєте, що мультфільм «Викрадена принцеса» компанії «Film.ua», по-перше, він був дуже успішний в українському кінопрокаті і був проданий і в Китай, і в інші країни. А фільм «Кохання», коротенький такий мультфільм «Кохання» режисера Микити Лиськова, десь вже до 20 призів зібрав. Так от в тому-то і справа. Якщо ми робимо класно, чому ж мало? Як стимулювати? Стимулюємо. У нас є... Це треба, щоб робили професіонали, вони повинні самі рости ще і пропонувати себе. Хлопці, хто вміє, давайте рости, приходьте, приймайте участь. Так, не бійтеся, Держкіно відкрите для вас. І анімаційне кіно теж буде зростати в Україні, так як і звичайне кіно. І зараз в нас теж невеличкий такий схил в сторону анімації, тому що на екрані буде мультик для наших маленьких глядачів. Дивіться уважно.